Вибори під питанням. Суд зобов'язав ЦВК провести пережеребкування партії для визначення номерів у бюлетені. Ще вони контролюватимуть дотримання правил розміщення передвиборчої агітації. Без даху над головою. Мати двох дітей залишилася без покрівлі у домі через буревій. Я говорю, діти, головне, що ми всі живі і здорові. Велика сила духу у маленькій дівчинці. Анастасія Польська стала чемпіонкою Європи з вільної боротьби. Це все, що я можу повторити з того арсеналу вправ, які вміє робити ця тендітна дівчинка. Детальніше про ці та інші події – далі. Мої вітання усім. Про головні новини дня, що минає, розкажуть журналісти Першого міського. Все найактуальніше просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Вибори під питанням. Суд зобов'язав ЦВК провести пережеребкування партії для визначення їхніх номерів у бюлетені. Але вже надруковано понад 5 мільйонів бюлетенів, а переробити їх ЦВК не встигне. Це значить, що позачергові вибори до Верховної Ради можуть бути зірвані. Тим часом ЦВК продовжує підготовчий процес. Зараз завершується формування дільничних комісій. Як і вказано у плані підготовки до виборів, це відбулося до 5 липня. Відзначу, усього по трьох округах Кривого Рогу знаходиться майже 300 виборчих дільниць. Кількість виборців – понад 470 тисяч. Змінити місце голосування можна до 15 липня включно. Нагадаю, на відміну від президентських виборів, для цього зараз не потрібні довідки, лише паспорт. Саме голосування відбудеться 21 липня. На мандат народного депутата загалом в Україні претендують більше 800 тисяч кандидатів. Дільничі виборчі комісії сформовано. Тож далі вони будуть інформувати населення стосовно місця, часу проведення голосування, списку зареєстрованих кандидатів та уточнювати список виборців по кожній дільниці. Ще вони контролюватимуть дотримання правил розміщення передвиборчої агітації та розглядатимуть скарги відносно порушення законодавства з цього приводу. Кінцева ж мета даних комісій – забезпечити проведення голосування, зробити підрахунок голосів виборців та скласти протокол з результатами голосування. Дороги місцевого значення планують відремонтувати за рахунок держави. Кабмін вже затвердив масштабну програму. З наступного року розпочнеться ремонт більш ніж 20 тисяч кілометрів доріг районного та обласного значення. Зокрема, уряд хоче на таких ділянках покласти бетонне покриття. Воно вважається дорожчим за асфальт, але матиме довший термін експлуатації. Зазначу, дороги територіального значення складають майже половину загальної протяжності автошляхів в Україні. Більшість цих доріг побудовано у 70-х роках попереднього століття. І на багатьох з них з того часу ремонт не проводилося. Там, де ситуація дозволяє, будемо йти іншим шляхом, виконувати так званий поточний ремонт. А в такому випадку вартість робіт буде двічі менша, ніж в капітальному ремонті. Ну, на жаль, протяжність доріг, де можна робити такий ремонт, не є великою. Десь 15% усіх те доріг. Решта потребує термінового капітального ремонту. ArcelorMittal Кривий Ріг маніпулює інформацією на свою користь. Про це заявила начальник міського управління екології Світлана Охотнікова. На засіданні робочої групи фахівці відзвітували про результат інспекції на підприємствах. З останніх перевірок на ArcelorMittal екологічну інспекцію тричі не пустили. Така ж ситуація повторилася ще з деякими підприємствами міста. Відносно результатів перевірок відкритим залишається питання щодо пилопридушення. Основною проблемою є те, що промгіганти не знають чітких меж своїх санітарно-захисних зон. Жодна з них не впорядкована. А деякі цей проект навіть не надали. Зокрема, шахтоуправління ArcelorMittal Кривий Ріг. Робоча екологічна група планує зобов'язати всі підприємства надавати звіт у галузі зелених насаджень. Представники громадськості вже звернулися до правоохоронних органів з даного питання. А так як сьогодні от комісійно було прийнято рішення членами робочої групи, що буде повторно направлено лист на підприємство і на гірничий департамент, і керівнику підприємства ArcelorMittal Кривий Ріг щодо все ж таки допуску членів
робочої групи і громадськості по виконанню підприємством заходів. І буде паралельно розглянуто депутатами міської ради, постійної комісії міської ради з питань екології по даному факту і залучення більшої кількості депутатів до цієї комісії. Залишились без покрівлі. Нагода застала зненацька жителів будинку по вулиці Лугова. Перед стихійним лихом люди розпочали ремонтні роботи даху, а в момент буревію бригада будівельників якраз приводила до ладу покрівлю. Коли розпочався сильний дощ та вітер, вони намагались зменшити потік води до помешкання, перекриваючи дірки будівельною плівкою. Проте все марно, бо стеля повністю обвалилася. Що зараз із будинком та чи обійшлося без постраждалих, дізнавалась наша знімальна група. Ці кадри Олена зробила після страшного буревію, який спіткав криворіжців 2 липня. Через нагоду в будинку жінки зірвало стелю. В оселі проживає вона разом зі своїми 2 доньками. Одна з них хвора на цукровий діабет. Момент бурі усі діти були у однієї з бабусь, але дотепер не можуть мешкати із мамою. Я говорю, діти, я говорю, ну вони приїжджали, вони смотрели, вони не вірили, що тут відбувається. Вони зайшли сюди. Перед Боже, що случилося з нашою кімнатою? Ми вже так старалися. Я говорю, діти, я говорю, головне, що ми всі живі і здорові, тому що просто я стараюся себе утішити тим, що здоров'я, а це наживне. Наступного дня після бурі родина почала прибирати будинок та підраховувати збитки, яких завдала негода. Та коли оцінили масштаби, жахнулися. Говорять, скоріш за все, дітям доведеться жити деінде, до самої зими. Бо раніше відремонтувати стелю не можуть, та й не мають на це коштів. Де впав весь потолок? Я тут стояла, мені все на голову, все попадало. Це, ну, я то взрослий чоловік, давайте пройдемо у дитячу кімнату, де проживає наша дитина, яка хворіє на сахарний діабет. Ось що в дитячій кімнаті робиться, там, де непосередньо стояло ліжко нашої моєї дитини. Допомагати Олені кинулися і небайдужі сусіди. Вони ж і прихистили жінку у себе вдома. Бо залишити без нагляду розтрощений дім із зірваним дахом жінка не може. Це було шокове стан. Я зайшла в дом, чесно, ми боялись, я боялася, що потолок на мене, тому що на ходу все сипалось. Це везде вода, вся мебель, вся техніка промокла. Конечно, в шоке, без света. Ми що могли, то спасли. От що понесли ко мені во двор, мебель, от глини, мокро, от бачите, сам сушиться до сих пор. Після стихійного лиха минуло вже 3 дні, та господарка постраждалого будинку досі не звернулася до жодної служби за допомогою. Говорить, просто не знала до кого. Тож, якщо ви або ваші знайомі через стихійне лихо зазнали збитків, повідомте про це районного оперативного чергового за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Ніколь Біленко, Роман Кравченко, Перший міський. Марш за закон та порядок. 4 липня близько 30 активістів зібралися біля стели на 95-му кварталі, а потім пройшлися із плакатами до будівлі патрульної поліції. Учасники акції мали при собі чохли, у яких зазвичай тримають рушниці. Цим вони хотіли показати, що виступають за легалізацію зброї в Україні. Містяни також розкритикували роботу міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Поліція! Народок! Поліція! Народом! Мітингувальники також висловили претензії і до роботи місцевих правоохоронців. Зокрема, активісти занепокоєні кількістю так званих «наливайок» у місті та продажем безакцизних цигарок. До учасників акції вийшов тимчасово виконуючий обов'язки начальника патрульної поліції Кривого Рогу Дмитро Шпаковський. Він зазначив, що зараз правоохоронці діють в рамках закону, проте усі скарги мітингувальників він враховує.
справа зібратися тут, аби змусити поліцію працювати в нашому місті. Як саме? Ми подаємо резолюцію з конкретними вимогами, конкретними пунктами саме до патрульної поліції і до полку патрульної поліції. Задля круглого столу, щоб ми зібралися і вирішили ряд питань. Конкретно це наливаки, які працюють по всьому місту, контрабандні цигарки, які масово, масово торгують, і так само наркобізнес. Керував автівкою під травкою. Патрульні поліцейські затримали відомого криворізького активіста Сергія Мінтія. Той керував автомобілем у стані наркотичного сп'яніння. Почалось все зі звичайної перевірки патрульними. Ті зупинили авто «Ауді», кермував яким Сергій Мінтій. Під час спілкування через дивну поведінку чоловіка копи помітили явні ознаки наркотичного сп'яніння. Зазвичай у такому стані перебувають ті, хто курить марихуану. Водія одразу доставили у психоневрологічний диспансер для проходження медичного огляду. Зазначу, Сергій Мінтій часто разом з іншими активістами перешкоджав роботі правоохоронців та служителів Феміди. Його помічали у компанії скандально відомого Руслана Петуніна, який неодноразово зривав судові засідання, а навіть одного разу вкусив слідчого за руку, коли той вручав чоловікові підозру про крадіжку. Зруйнували стовп електроопори. Це сталося вдень на Дніпровському шосе. Вантажний автомобіль рухався у напрямку виїзду з міста. Згодом почав здавати назад та наїхав на електроопору. В результаті інциденту пошкодження отримав тільки стовп. На місце зіткнення прибули комунальні співробітники. Вони замінили пошкоджену опору на нову. Велика сила духу у маленькій дівчинці. Минулими вихідними у Кракові пройшов чемпіонат Європи з вільної боротьби серед спортсменів до 15 років. Титул переможниці до України привезла Анастасія Польська. Вона стала чемпіонкою у ваговій категорії до 33 кілограмів. У Насті безліч кубків та медалей. Займається вона щодня та навіть не думає зупинятись на досягнутому. Наша Тетяна Корник поспілкувалася з чемпіонкою та навіть спробувала на собі прийоми з вільної боротьби. Як це було, дивимось. Це все, що я можу повторити з того арсеналу вправ, які вміє робити ця тендітна дівчинка. Знайомтесь, це Настя, і вона чемпіонка Європи з вільної боротьби. Давай! Пойдет, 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 пойдет! Ногами прыгай, ногами! Ногами прыгай! Перепрыгни! Ногами перепрыгни, давай! Дальше! Есть 2 балла, есть 2 балла! Руку на шею! Це кадри з того самого чемпіонату, на якому дівчинка здобула блискучу перемогу. Настя займається цим спортом вже 4 роки. Мріє стати трьохкратною олімпійською чемпіонкою та впевнено йде до своєї мети. Говорить, займається щодня і ніколи не скаржиться, якщо щось не виходить. Мені цей спорт дуже подобається, тому що в ньому розвивається сила, укріпляється дух. І цей спорт непростий. В цьому спорті во время схватки потрібно дуже добре думати. Тому що якщо бездумно лізти на всякі прийоми, можна проіграти. Про свою вихованицю із гордістю говорить тренер. Каже, як тільки дівчинка прийшла у такий чоловічий спорт, думав, що їй буде важко, та вона відмовиться займатись. Проте Настя здивувала Юрія та стала показувати високі результати. Вона прийшла, ми приймаємо всіх. Вона прийшла, за счет своєї трудолюбия, вона заставила мене поміняти мнення. Зараз я дуже радий, що я в то время прийняв її, і вона своїм трудолюбием, дисципліном і терпінням вона добилась всього сама. А так проходить тренування чемпіонки. Важко уявити, як 13-річній дівчинці вдається виконувати такі трюки та підкорювати спортивні вершини. Що раз демонструє свої навички і на мені. Проте здається, що до Настиного рівня ще далеко. Ой, Настя. Саме з допомогою цього прийому Настя здобула першість Європи з вільної боротьби у свій день народження. У
спортсменки безліч нагород, тому батько планує зробити для них величезну полицю. Це золота медаль, я заработала її в Хмельницькому. Це був чемпіонат України. Це другий чемпіонат України, він був в Бердянську. Вона тут найкрасивіша. Це вже всемирний комбат геймс. Перше місце проходив він в Будапешті. На досягнутому Анастасія навіть і не думає зупинятись. Попереду у неї масштабні плани та нові нагороди. Прийдешні спортивні змагання та сильні суперники. Проте ми впевнені, що їй все вдасться. Тетяна Корник, Роман Кравченко, Перший міський. Пейзажі, гравюри, портрети та навіть загадкові мандали. Картини цих жанрів можна побачити на персональній виставці Микити Грудєва під назвою «Катарсис». Хлопцю лише 19, але це вже не перша його виставка. Молодого художника підтримають не тільки його рідні, а й ті, хто має неабиякий успіх у творчій діяльності. Серед них і всесвітньо відомий гравіювальник Василь Пилка. Поринемо у світ мистецтва разом з Данилом Міхеєвим. Тут зображено, видите, два дерева. Это мама в белом и папа фиолетовый. Потому что белый цвет, я считаю, он более нежный, такой добрый, трогательный. А папа, вот фиолетовый, дерево побольше, мудрость, защита. У меня вот идет образ фиолетового огня, то есть некого такой мощи, силы и справедливости. Ось так розповідає про свої картини Микита Грудь. Він художник-аматор. До того ж, йому лише 19 років. Незважаючи на юний вік, він вже представив свої роботи у міському виставковому залі. Назва виставки – «Катарсис», що в перекладі з грецької означає «очищення». Усього 25 картин. Мандали – немов з іншої планети. Це створення малюнків симетричними геометричними фігурами. В такому уровні я прийшов благодаря депресіям, розчаруванням, тому що приходилось постійно карабкатися, боротися, іскати, розуміти. І благодаря тому, що благодаря якраз цим депресіям я прийшов к такому. Тобто я сравнив світ, називаємо так, і тьму, і вибрав світ. Я зрозумів, що все-таки краще трудитися, хоч це і трудно, працювати над собою, але результати куди більш приємні. Вначале потрібно полюбити себе, прийняти себе як художника, як мастера, і тоді будуть результати. З дитинства він займався важкою атлетикою. І за два роки тренувань вже став рекордсменом України. Однак подолати особисті переживання змогла лише творчість. Старт на шляху мистецтва був стрімкий. У 16 років Микита вперше показав світу свої картини на виставці у бібліотеці. Тому серед сьогоднішніх відвідувачів були і ті, хто допомагали юнаку здійснити дебют. Это не первая его выставка. Первая осуществилась у нас в стенах нашей литературно-мистецкой витальни городской детской библиотеки в отделе искусства. И тогда вот мы открыли для себя это имя. Работ тогда было не так уж и много, и были это в основном мандалы. Сейчас я вижу разнообразие работ, не только мандалы, также портреты, пейзажи, и особенно меня поразила его работа на стекле. Назва гравюри на склі – «Один майстер рукою сучасника». Це перший досвід митця у цьому жанрі. Особлива картина була створена завдяки порадам та підтримці відомого майстра Василя Пілки. На жаль, він не зміг завітати на відкриття виставки особисто, але все одно передав поздоровлення молодому художнику. Я приехал сегодня, чтобы передать привет от Василия Пилки, который вчера уехал в Германию, но попросил меня пожать ему руку. И у них похожее направление. Вот Никита начал тоже работать на стекле, по резьбе на стекле. Ему, конечно, далеко еще до мастерства такого уровня, как Пилка, но я думаю, что у него все впереди. Обычно говорят, я в твои годы, то я в его годы таким не занимался, он достиг уже многого. В планах у хлопця – покращувати свої вміння у створенні гравюр. Також художник має наміри відкривати свої виставки не тільки у Кривому Розі, а й по всьому світу. У спеціальній книзі можна залишити відгуки та пропозиції щодо робіт художника. Життєвих сил та натхнення на творчому шляху Микити йому бажають Данило Міхеєв, Максим Бовчалюк і увесь Перший міський. Третє за літо, 6 липня, пройде чергова джазова вечірка на даху готелю «Дружба». Виступатиме колаборація гурту «Godzilla Project» з Ольгою Лукачовою і репером «Where is a Jerry». «Godzilla Project» грає вже давно і заявили про себе як про музикантів-віртуозів. Учасник проєкту – криворіжець Ярослав Мелконян, а також шестеро киян. Із зіркових гостей виступить Ольга Лукачова. Вона – солістка першого київського джаз-бенду «Київ Біг Бенд» і співпрацює з передовими зірками української сцени.
Однією з родзинок концерту буде українець нігерійського походження під псевдонімом Вері за Джері. Він з Кривого Рогу і дивує київську публіку своїм читанням у стилі New School Hip Hop з нігерійським корінням. Джаз на даху розпочнеться вже у суботу о 19:30. Тож не прогавте цікаву культурну подію з життя міста. Про інформаційні підсумки тижня у суботу розкаже Юлія Ємельянова, а я, Наталя Болдинська, бажаю вам гарних вихідних і до зустрічі в ефірі.